Тернополяни не втомлюються допомагати бійцям АТО. Студенти факультету фізіології Тернопільського державного медичного університету вкотре передали провіант на передову. Разом із навчанням, цією роботою після занять, вільний час студентів, звичайно, що воно виховує, в першу чергу, патріотизм. Студенти без примусу йдуть туди. Це йдуть волонтери, добровольці, самі йдуть, самі навіть пропонують свої послуги. Наприклад, там, ми планували таким чином, що кожен студент повинен один день відпрацювати. І черга така встановилася так тут, і цієї черги дуже важко цю чергу було дотримуватися цієї черги, тому що дуже багато є. Ну, це свідчення, що є люди вже громадяни, як громадяни, вони є зрілими, вони є патріотами, і, звичайно, оце почуття милосердя, доброти в них тим чином, таким чином ми розвиваємо. Також уже 2 роки поспіль майбутні медики після навчання зустрічаються з бійцями, надають їм психологічну допомогу, вчать основи невідкладної медичної допомоги. Наші дівчата приймали участь в пряжі, хто що міг приносив свої речі, вирізали устілля, робили, збирали, також збирали гроші на, для того, щоб купити всі засоби гігієни, харчові продукти, повністю для підтримки наших хлопців в АТО. Ми маємо правильно надати першу невідкладну допомогу при різних станах, тобто при кровотечах. Ми маємо правильно орієнтуватися, як зупинити кровотечі, щоб не було багато крововтрати в бійця. Маємо правильно накласти пов'язку, транспортувати його насамперед в лікарню. Ну, це основні, це самі перші правила, які ми повинні знати, надання невідкладної допомоги. Чи навіть у бійця при перехвилюванні може бути гіпертонічний криз. Як ми маємо надати правильну допомогу, щоб його знизити артеріальний тиск? Солдати, хлопці молоді, вони ще набагато більше на нас тратять свого здоров'я, свого життя, а ми прикладаємо найменше зусиль. Це є найменша часточка, яку ми можемо зробити. Бо то, що вони роблять для нас, це є неоцінено. То, що для них ми робимо, то ми нічого не робимо. То, що вони для нас, вони бережуть наше життя. На щастя, українські родини ще не зневірилися і надалі допомагають бійцям на фронті. Особливо активними є школярі, студенти та громадські організації. В першу чергу відкликаються діти з шкіл, потім діти батьків, які знаходяться там, родини. Долучився наш університет економічний, ваш університет, медичний університет, громадські організації, школи районів, це в основному у нас Заліщицький район, Коропець, ну і багато громадських організацій, ну, надають допомогу, якщо на сьогоднішній день вже продукти не є такими актуальними, як були вони раніше, то зараз наступає зима, це теплі речі, можливо, засоби гігієни, миючі засоби, туалетні принадлежності. На знак вдячності із зони антитерористичної операції бійці передали прапор, який стимулюватиме студентів на наступні благодійні вчинки. Багато воїнів АТО, щоб пережити стреси, яких зазнали на війні, вдаються до чарки. Від алкоголізму в обласному наркодиспансері вже пролікували понад 130 бійців, 54 з них цього року. А зараз у медичному закладі на лікуванні їх перебуває 2. Лікарі кажуть, що багато чоловіків із фронту вже приїжджають із залежністю та чимало починають випивати вдома. Тому медики закликають рідних і близьких морально підтримувати наших захисників, а бійців, які страждають від алкогольної залежності, не соромитися і не боятися, а звертатися за допомогою до фахівців. При будь-якій хворобі людина повинна бути мотивована. Якщо вона мотивована, яка б не була хвороба, там цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, якщо людина не бажає лікуватись і буде від'ємною, якщо людина бажає, на 70% хворих, які звертаються за нашою допомогою, вони дають ремісію від півроку до року і навіть все життя не вживають алкоголь. Які причини? Причин є багато. Стреси в родині, військові події, для того, що тут ми ближче враховуючи АТО, це більше всього це військові події і звичайне це бажання як
позбутися спогад, тривоги, тих подій, вжити алкоголь. Звичайний антидот, тобто антидепресант, який би зняв би загальну тривогу, ті спогади, які є. Починають потрошки, потім виникає залежність. Вже враховуючи, що є залежність, він звертається в наш наркологічний заклад, де ми надаємо повну спеціалізовану медичну допомогу, кваліфіковану, з подальшим співпрацею з нашим закладом в амбулаторних умовах, психологічна підтримка його, робота психолога після того, як була надана вся медична допомога лікарям.